Психологічний хаб для дітей та їхніх батьків відкрили у Чернігові 7 червня. Це плід співпраці управління освіти міської ради та Міжнародного благодійного фонду «Жовто-блакитні крила». На сьогодні діяльність управління освіти націлена на якраз два напрямки. Перший – це відновлення матеріальної бази, і другий напрямок є дуже важливий для освітян – це якраз і підтримка дітей, психологічна підтримка, надання допомоги, живого спілкування, допомоги психологів, фахівців. Батьки, що привели своїх дітей на перше заняття з психологами, кажуть, найбільшою проблемою для їхніх чад під час війни став брак живого спілкування з однолітками. Всі по своїх домівках або хтось взагалі повиїжджав, і просто майже нікого не було. Тобто були якісь діти, але не ті друзі, які до яких звикли. Хаб може прийняти одночасно до 30 дітей і 4 психологів. Заняття триватимуть від 20 хвилин до години. Плануємо, що будуть 3 стаціонарні дні: день дошкільника, день учня початкової школи і день середньої ланки або підлітка. 2 дні вільні будуть працювати психологи за запитом. Ми вже на сьогодні до відкриття хабу маємо безліч запитів від закладів дошкільної освіти, від закладів загальної середньої освіти про те, щоб проводити індивідуальну роботу з дітьми, і на це, відповідно до запитів, ми залишили 2 дні. До того, як відвідати Чернігів, благодійний фонд «Жовто-блакитні крила» відкрив аналогічні хаби в Яремчі, Ірпіні та Вишгороді – містах, що теж сильно постраждали від російської навали. Цей хаб відкритий для абсолютно усіх дітей і підлітків. На сайті Центру професійного розвитку педагогічних працівників буде інформування про групові індивідуальні консультування, про консультації для батьків. Ну і, звичайно, він іще відкритий для отримання гуманітарної допомоги для родин з дітьми, які потребують такої підтримки. За словами психологів, близько 80% дітей переживають травматичні події, такі як війна, без шкоди для психіки. Ще 20% – група ризику, на роботу з якою в першу чергу і розрахований хаб. Якщо це дошкільнята, то це більше ігрова терапія. Якщо це молодші школярі, то ми підключаємо там, наприклад, арт-терапію, пісочну терапію. Підключаємо, у нас дуже багато цікавої літератури нам подарували. Це може бути і тренінгова робота. Інша категорія – вікова підлітки. Вони вже майже дорослі. Для них підбираються вже інші форми психологічної підтримки і роботи. Хаб працюватиме на постійній основі щонайменше до 1 вересня і, ймовірно, змінить розклад роботи, коли діти повернуться за парти.